Найкращий парк розваг «Дитяча планета» тепер і в Новомосковську. Два поверхи розваг і веселощів, лабіринти та лазанки. Найбільше в місті батутна арена, ігрові автомати, Xbox та віртуальна реальність, зона для малюків та 6 тематичних залів для святкувань днів народжень. Майстер-класи та анімаційна програма кожного дня. Чекаємо за адресою: місто Новомосковськ, вулиця Паланочна, 20, телефон 067 569 33 99.